Що я маю зробити, щоб отримати вічне життя? І Христос побачив у ньому те, що йому заважало. Знаєте, на групах одного разу ми казали, да, про ці ідоли башки, які у нас є, які заважають нам. І у нього був такий божок, такий ідол, гроші. І він каже, роздай те, що у тебе є, і будеш мати життя вічне. Він не каже, що за того воно тобі заважає. Отой божок, якому ти поклоняєшся, воно тобі заважає. І знаєте, після своєї зустрічі юнак пішов яким? Засмучений, розчарований. Він не все хотів почути. Він хотів почути, може, молодець, ти все правильно робиш, у тебе все добре. Ну, тобі трошечки ще треба щось зробити. А Христос запропонував йому поміняти так серйозно. Не просто щось добавити, а щось змінити. Друга зустріч була з Никодимом. Фарисей, який мав владу, який мав статус в суспільстві ізраїльському, прийшов тайно. Він не хотів, щоб знали, що він пішов до Христа, бо про Христа були такі неоднозначні відгуки. Одні казали, що то великий пророк, другі – великий вчитель, дехто казав, що він самозванець, він не хотів Фарисея мати погану репутацію. Бо він мав її добру, він був... Ну, це була партія. Це була влада ізраїльська Фарисеї. І він пішов тайно, пішов, щоб мати зустріч з ним. Знаєте, також у нього було бажання щось для себе почути, щоб побачити, що у нього може не так, що може у нього все добре. Знаєте, коли ми з кимось спілкуємося, після своїх зустрічей ми маємо якесь враження в серці, да? Чи добре, чи недобре. Так і Никодим захотів почути щось для себе. І ми можемо прочитати Євангеліє від Іоанна, 3 розділ. Коли Христос сказав, що тобі потрібно родитися згори. Никодим, освічена релігійна людина, не міг збагнути, як так? Доросла людина може ще раз народитися. Він не зрозумів слів Христа, і він пішов розгублений. Але в Біблії ми ще декілька разів бачимо такі вгадки про Никодима. Коли на Синедріоні вони мали бесіду про Христа, він його захищав. Тобто в серці у нього все рівно була якась така, знаєте, тяга до Христа. Він не розумів його. Він був збентежений тим вченням Христа, але його тягнуло до нього. В ньому щось було таке, що він не розумів. І ще одна згадка, коли ми бачимо Никодима в Новому Заповіті, саме він приймав участь в похованні Христа. Знаєте, у мене є така надія, що він збагнув, хто такий Христос. Що не може людина, яка так дійсно хотіла в зв'язку з Христом, бути неспасеною. Ну, то моє таке прагнення, що, щоб Никодим також міг спастись. Ще одна зустріч самаряни. Ми знаємо, був такий народ, який частково був євреями, у них були жінки, чоловіки, язичників, і Христос зустрівся з самарянкою. Знаєте, всім ми бачимо, що Христос не тільки мав зустрічі з якимись такими впливовими людьми, гарними людьми, бо всіх двоє людей, да, вони на вір людей вони були гарні. Вони виконували заповіді, вони приносили десятини, вони нікого не кривдили.
Вони були гарні люди. І тут самарянка, з якими іудеї не спілкувалися, які іудеї їх зневажали. І з такими людьми Христос теж мав зустрічі. І ця зустріч принесла самарянки спасіння. І ця зустріч зробила її одну з перших місіонерів. Вона побігла в своє селище і сказала: я знайшла того, про кого пишуть пророки. Я знайшла того, хто є Месією, хто є Христом. Вона не просто те, що отримала, знаєте, загорнула і в скриню десь положила, вона побігла. Вона побігла, вона хотіла розказати тим, з ким вона жила. Ця зустріч принесла спасіння для цієї грішниці, яка була грішна, яка навіть пішла воду набирати, коли нікого не було. Бо навіть в своєму суспільстві вона не вважалася такою гарною людиною. Але Христос приходить і до таких, кого суспільство не вважає гарним, не вважає якимсь доброю людиною. Христос приходить до всіх, від малих до великих. Ще одна зустріч була з Закхеєм. До речі, ім'я Закхей переводиться як «чистий і гідний». Але його життя до зустрічі з Христом не показувало такого. Він був митником, він обирав свій народ, і його не любили євреї. Знаєте, це була остання така подорож через Капернаум Ісуса. Він йшов в Єрусалим, після того його розпили. Останній раз в Капернаумі. Закхей, ми читаємо, був невеликий зростом, і він захотів побачити. Він багато чув, що є такий вчитель, який збирає масу людей, він вцілює, воскрешає, він годує, він каже великі речі, він вчить, за ним ходять багато людей. І у нього була така спрага, щоб побачити його, хто він такий, що в ньому є таке, що за ним так ідуть люди. І ми бачимо в Євангелії, що Закхей розумів, що він маленький, він його не побачить через натовп. І він поліз на дерево. Уже доросла людина. Йому було все рівно, що подумають про нього його сусіди, там ще хтось. Він так прагнув побачити Христа, що він поліз, щоб побачити, хто це такий. І Христос його помітив. Знаєте, все наше прагнення до Христа Христос помічає. Як він помітив Закхея на дереві, він помічає кожного, хто хоче з ним зустрітися. Він не прийшов мимо Закхея, мимо того дерева. Він його побачив, сказав: Закхей, злазь звідти. Мені потрібно бути в твоєму домі. Ця зустріч з Закхеєм принесла йому спасіння і переміну внутрішню його, ту метаною. Перевернуло все його світобачення. До цього йому було важливо збагачення. Все рівно як. Навіть обираючи неправедно своїх людей з Ізраїля, йому було все рівно до того. Він не бачив в цьому проблеми. Він бачив ціль. І він йшов до неї. Але коли Христос війшов в його дім, він зрозумів, що все, що він робив, то було гріхом, то не давало задоволення, не давало нічого для його душі. Бог змінив його зсередини. На вигляд то був той самий Закхей. Але всередині то був новий Закхей, який
побачив себе, побачив всі свої гріхи, побачив все, що він робив, то було гріховно. І ми бачимо, що він каже, все, що кого я образив, я віддам четверо. Половину маєтку свого я віддам. Воно вже не важливо. Він побачив, що важливо і що сміття. Він побачив себе всередину. Бог йому показав. Знаєте, коли я прийшов до Христа, я дуже довго до нього йшов. Я був в церкві, я був з недільної школи, з дитинства. І знаєте, було таке в підлітковому віці таке подвійне життя. В церкві я такий гарний хлопчик, там вірші, пісні. А у дворі такий розбишака. Одного разу мене запросили зустріти в церкві Новий рік. Молодь зустрічала. І в мене ще був один варіант. У нас хлопці в підвалі облаштували таку кімнату, і мене туди запросили. І в мене таке вагання було. І туди хочеться. І Бог дав силу пересилити себе. Знаєте, я не представляв. Мені було таке відчуття, ну що там може бути? Ну там поспіваємо, там побалакаємо всього там. Там такий Новий рік буде. І знаєте, Бог дав мені сили зробити правильний вибір. На той момент я не розумів правильно-неправильно, але я пішов в церкву. Були вагання, все одно я був і там, але я не був з Богом на той момент. І знаєте, коли я вже вирішив все, я вдома помолився, покаявся, але все одно були якісь вагання, щоб в церкву вийти. Знаєте, і я Богу давав завдання, кажу, один вийде, я піду. Вийшов один, я сижу. Кажу, ще один вийде, я піду. Ще один вийшов, я сижу. Кажу, якщо ще двоє вийдуть, я точно піду. Двоє вийшло, я не пішов. Кажу, ще один. І ще один вийшов. І я вийшов шостим. Бо мені вже було стидно перед Богом. Бог мені вже со стула вже аж викидував. Але дехто мене держав на тому стулі. І остання зустріч з Христом була у двох чоловіків на Голгофі. Голгофа, три Христа, посередині Христос, по бокам два розбійника, які заслуговували по чоловічим міркам на смерть. І була там зустріч, знаєте, остання. Я так, коли розмірковував, знаєте, коли людина помирає, коли їй погано, вона не хоче вже нічого. Але наш люблячий Христос, навіть коли йому було погано, коли весь гріх світу давив на нього, він мав люблячий серце. І коли була та зустріч, один хулив його. Казав, зійди з Христа, спаси себе і нас. А другий зрозумів своє становище. Все, то останній якийсь час його життя. І знаєте, він не упустив ту можливість. Він сказав, Боже, пом'яни мене, коли будеш своїми царствами. Двоє людей, одне становище, в одному місці, але дві різних долі. Один отримав спасіння, другий помер. Помер другий раз, помер для Бога. Що ми виберемо? Ми всі прийшли в один зал. Посеред нас Христос. З Богом ми чи без Бога? Які ми підемо звідти? Підемо оправдані,
чи підемо такими, як ми були до цього. Знаєте, Христос не хоче, щоб ніхто помер, а щоб всі мали життя вічне. Ми вже чули, що заплата за смерть, за гріх – смерть. За кожен гріх має бути заплата. Христос приніс ту плату, але ми маємо її прийняти. Ми маємо ту плату прийняти, сказати, «Да, Боже, я згоден, Боже, вірую, що ти маєш таку владу спасти мене». Тому нехай Господь поблагословить нас зробити правильний вибір, хто ще його не зробив. Хто ще не може сказати, що я спасений. Хто може, слава Богу. Слава Богу, що колись кожен із нас прийшов до Бога, зробив цей вибір. Але якщо є ще ті люди, які не можуть сказати, я спасений в Бозі, спасений через Його кров, тому у вас є можливість прийти до Нього. Прийти до Нього і сказати, Боже, прийми мене такого, як я є. З гріхами, з проблемами. І Він прийме.